Пані та панове, вітаю. Знаєте, останнім часом мене дуже часто тригерить різноманітна діяльність наших українських журналістів. І я відверто сумую через те, що у декотрих наших українських журналістів відверто низький рівень аналітичних здібностей. Чому це так? Давайте зараз подивимося певний фрагментик. Давайте не будемо, наприклад, забувати заяву Кирила Боданова, керівника ГУР, щодо того, що Україна війде Крим до кінця весни, яку він повторював постійно, незважаючи навіть на те, що інтерв'ю записувалося у травні. А ми зараз з вами спілкуємося 1 червня. І знову ж таки, заяви великої кількості людей, починаючи від Кирила Боданова, закінчуючи паном Резніковим, паном Даніловим, що у росіян закінчуються ракети. І ракет вистачить на 2-3 обстріли ще, а ми бачимо, що увесь травень вони випускали по Києву велику кількість і ракет, і шахетів. Якщо можна, мені здається, тут теж бачу комплексну проблему в тому, що традиційно так склалося, що до суспільства держава в особі системи ставиться якось зверхньо. І вважають, що от суспільство воно потребує якоїсь підтримки там емоціональної чи ще якоїсь. І оці всі речі вони направлені, мені здається, на те, щоб якось підтримати людей, але це не завжди чесно. І мені здається, що суспільство українське вже довело, що воно може вистояти в будь-якій ситуації, і особливо воно потребує якоїсь чесної розмови. І для того, щоб, ну дійсно, можливо, когось і підтримали ці чисельні інтерв'ю пана Буданова про те, що ми в ЗСУ зайдуть весною в Крим, але зараз що ці люди, Арестович, антидепресант. Та що ці люди відчувають, і ось зараз просто буде зворотні відчуття. І тому мені здається, що має йти діалог між державою і суспільством, має йти до якоїсь мені здається, це питання поваги також. Знаєш, до суспільства. І все це формує недовіру. От по суті, все про що ми говоримо, ну крім військової тематики, військових. Це про те, що внаслідок цього ми маємо недовіру. От навіть ці оптимістичні, типу, постійні, от ми там навесні будемо в Криму і так далі. Коли це постійно звучить, та, про те, що в них закінчуються ракети, ми будемо в Криму там до кінця такого-то місяця і так далі. Врешті це все накопичується, і ці всі анонси не збуваються, не справджуються, і врешті і це виливається в недовіру. Да. Так? Ти заспокоюєш людину неправдою, і воно її заспокоїть в цей момент. Але глобально між вами встановиться недовіра. Це так працює, на жаль. Ну і також медіа є заручниками цієї ситуації. Да. В тому числі, давайте будемо відвертими, тому що ми також ці меседжі транслюємо. Ми розповідаємо людям, тому що це офіційні особи, країна у війні. І ми розповідаємо, ми публікуємо заяви Резнікова. Так, звичайно. Вони але я думаю, що у суспільства буде образа не тільки на офіційних осіб, але і на журналістів, що їм не розповідають якусь правду, а просто транслюють їхні думки, да, транслюють їхні заяви, їхні прогнози. Я особисто переконаний, що правда важливіша, ніж хороший настрій. Спочатку я пройдуся по тейку з паном Будановим, який, як вказано у цитаті з фрагменту, постійно говорив у своїх інтерв'ю, давав оптимізм про те, що Україна буде в Криму навесні або влітку, і це все не справдилося. Я дійсно вражаюсь через те, що наші українські журналісти, які мають фах з інформаційної діяльності фактично, які діють в інформаційній сфері, на другий рік повномасштабної війни і на 10-й рік просто війни не розуміють, що відбувається під час гібридної війни або під час повномасштабної інформаційно-психологічної війни. Не розуміють, чому деякі наші політичні актори говорять те чи інше. І роблять вигляд, що їм не зрозуміло, чому певні люди, зокрема той же ж Буданов, говорять ті чи інші речі. Я десь у лютому робив стосовно цього відео, де я пояснюю вам, мої глядачі, і не тільки, що той же ж пан Буданов – це дуже-дуже яскрава фігура у цій інформаційній війні. І ось ці місяці після того мого відео, вони лише підтверджували ті мої висновки, які я зробив лише, як то кажуть, тоді, коли це ще не було мейнстрімом. Річ у тому, що наш ГУР, наше головне управління розвідки, зайняло дуже цікаву позицію у цій інформаційній війні. І фактично веде у цій інформаційній війні активний наступ постійно. І інтерв'ю
пана Буданова, підкреслюю, як і у тому відео, і у цьому, воно не направлено, вони, точніше, не направлені на внутрішню українську аудиторію, як це намагаються подати наші українські журналісти. Тому що розвідник такого екстракласу, голова розвідки, це людина, яка в першу чергу цікава нашим ворогам. І те, що вони, наші розвідники, кажуть, те, що каже той же ж Буданов, це в першу чергу high-level інформація, не знаю, тейки для зовнішньої розвідки росіян. І саме те, як вони використовують у своїх інтерв'ю різноманітні вкиди, різноманітну інформацію, як вони їх подають, ці інформаційні тейки, як вони використовують майданчики різноманітних журналістів. Це кропітка, глибока, виважена інформаційно-аналітична робота, діяльність, продукт якої направлений на специфічну рабзіянську аудиторію. І те, що пан Буданов колись щось там у своїх інтерв'ю сказав про те, що ми будемо у Криму там восени, влітку, да хоч коли-небудь. Все це не для вас, не для журналістів українських, не для звичайних українських громадян. Все це для наших ворогів. І саме через ці інформаційні вкиди, через цю інформаційну діяльність, через цю інформаційну війну, яку ми ведемо на полі росіян, саме через це вони зробили фальшстарт ще у кінці березня і почали активно себе самостійно занурювати у дискурс контрнаступу. І саме через це ми зараз можемо спостерігати за тим, як різноманітні групи, в першу чергу елітні групи, які відповідають за ті чи інші напрямки російської політики, вони почали вже зараз гристися між собою. А це ще перед самим початком широкомасштабного українського контрнаступу, який або йде, або не йде. Ніхто цього не знає і не скаже вам. Тому що це все довгострокова, військова і через це і політична стратегія. І те, що наші українські журналісти з подивом такі, коротше, а чому вони це кажуть? І це ж не справилось, тепер люди будуть вам не довіряти. Це мене найбільше дивує. Найбільше мене також дивує ось цей вкид про, ну, нам же ж говорили, що ракети закінчаться. Все. Але чомусь та ж українська правда, яка ось виступає зараз майданчиком у цьому відео, в якому журналісти і цієї української правди і запрошені обговорюють проблеми, ця ж українська правда чомусь писала у травні, на початку травня, що ой, після півтора місяців тиші, після того, як росіяни півтора місяці не шмалякали ракетами по Україні, тільки були запуски дронів. Ой, щось почали шмалякати ракетами. Так почекайте, ракети тоді, що, значить, у середині березня у росіян закінчилися чи не закінчилися? Значить, чи відповідали на момент тих заяв, коли їх робили, там, той же Резніков чи Буданов, про те, що у них залишилися у запасі ракет на декілька атак, чи відповідали тоді це все ж таки дійсності? Ніхто ж не казав вам, що вони не можуть виробляти ракети, навпаки, це проговорювалося. І це лише показує низький рівень журналістики у цих людей, що вони абсолютно непрофесійно ставляться до інформації і не мають інституційної пам'яті через те, що вони живуть у постійному інформаційному потоці. І це мене абсолютно бісить, тому що я, як споживач, умовно, всіх цих інформаційних потоків чомусь помічаю різноманітні особливості цих потоків, чомусь помічаю тенденції, а журналісти, які повинні відсіювати інформацію і подавати її у певному вже перетравленому вигляді своїм споживачам, вони чомусь цього не помічають і роблять з цього таку міну типу «Боже, і тепер після цих заяв наше населення буде вам не довіряти». Боже, як страшно, чому ж все це відбувається? І такі, ну, це ж не ми винуваті. Ми взагалі за правду. Але фішка в тому, що українська журналістика та й в принципі феномен засобів масової інформації, це феномен дуже серйозно пов'язаний з похибкою або помилкою, як вона називається, помилка того, хто вижив.
Річ у тому, що всі засоби масової інформації живуть за одним дуже важливим правилом. Негативна інформація розповсюджується і споживається краще. Тому усі, майже усі засоби масової інформації, це не тільки притаманна для України історія, це в усьому світові, окрім, не знаю, авторитарних режимів, тому що там засоби масової інформації, вони цензуруються. Так от, у демократичних суспільствах засоби масової інформації переважно продукують негативістський контент, тому що він розповсюджується краще і споживається краще. Аудиторія краще зреагує на якийсь негатив, на якусь проблему, на якісь негаразди, аніж буде читати про те, як все класно. Той засіб масової інформації, який буде писати про те, що ну сьогодні нічого такого кардинально, нічого не відбулося, і не буде висмоктувати якісь проблеми з пальця або з інших місць, то такий засіб масової інформації не проживе і дня у конкурентному середовищі. Засіб масової інформації, який буде писати про якісь позитивні, не знаю, події, позитивну діяльність, позитивні рішення, не тільки влади це стосується, він також не проживе надзвичайно довго, тому що він не витримає конкуренції. Це не означає, що я тут повністю накидую на наші засоби масової інформації чи на інші. Ні, я просто констатую факт. Ця сфера живе за правилом помилки того, хто вижив. Нагадую, що ця помилка – це когнитивне викривлення, пов'язане з тим, що ми сприймаємо інформацію доволі вузько. Воно – це когнитивне викривлення, взагалі історія цього викривлення, того, як його описали, пов'язане з діяльністю союзників під час Другої світової війни, коли вони намагалися зрозуміти, як краще зміцнити планер їхніх військових літаків, бойових літаків і так далі, які поверталися з завдань. Вони їх детально інспектували, вони детально інспектували ті місця, які зазнавали ушкоджень і так далі. Тому що думали, що таким чином, якщо виправити ці місця, то ці літаки будуть краще виживати під час битви. Але найбільшою проблемою виявилося то, що у цій статистиці не враховувалися ті літаки, що були знищені ворогом. Тобто на аеродроми, на плавучі платформи, які ми зараз називаємо авіаносці, поверталися літаки, які вижили, і на основі їхнього повернення формувалася викривлена статистика. А потрібно було, умовно кажучи, виправляти ті місця, які не були пошкоджені. Тому що вони, якраз таки ці місця, виявлялися такими, що під час вогня противника виявлялися такими, що збільшували вірогідність знищення літака. І це, скажімо так, стало в основу ось цього феномену. І річ у тому, що засоби масової інформації і, як не парадоксально, саме журналісти, які і є основою цього феномену, вони якраз таки існують усередині цього когнітивного викривлення. Тому що вони, для того, щоб їхній засіб масової інформації виживав, конкурував, вони вимушені звертати свою увагу виключно на ті події, які будуть викликати резонанс. І якщо журналіст цього не розуміє, він поступово, внаслідок власної діяльності, він буде викривляти свою свідомість, він буде викривляти своє ставлення до дійсності. А фішка полягає лише у тому, що та реальність, яку ми бачимо у засобах масової інформації, вона не відповідає дійсності, тобто вона не відповідає реальності у повній мірі. Так, я не говорю тут, що засоби масової інформації, як це завжди зазвичай у подібних тейках закінчиться, що вони нам всі брешуть. Ні, я кажу лише про те, що і те, що ми споживаємо з засобів масової інформації, це теж не повна дійсність. Це все потрібно сприймати доволі не те, щоб скептично, а з певною долею розуміння всіх цих особливостей. Тобто бути, як то кажуть завжди, на чеку.
А журналісти, які працюють у цій сфері, вони повинні бути ще більш професійнішими у цьому плані. Вони повинні мати ще більше досвід роботи з інформацією і розуміти, чому та чи інша інформація подається певним чином, чому та чи інша інформація подається іншим чином, чому взагалі їхня реальність наповнена виключно негативними, скажімо так, інформаційними повідомленнями, чому вони лише на це звертають увагу. Якщо ви поглянете на діяльність того ж Данила Мокрика, до якого у мене і з одного боку є питання, тому що я вже робив з приводу його різноманітних тейків відео на початку цього року, а з іншого боку я з повагою відношуся до його діяльності як до журналіста у тому сенсі, що він все ж таки вправно виконує ту роботу, на якій сфокусований. Проте, якщо ви поглянете на той же ж канал Данила Мокрика, то ви побачите, що увесь його інформаційний простір цього каналу на наповнений виключно негативним контентом. І контентом про якісь негативні, проблемні речі. І для журналістики або там для журналістів-розслідувачів це нормально. Проте це не означає, що це реальність. І ось коли журналісти, виходячи з власного обмеженого вузького досвіду своєї професійної діяльності, що направлено з певними викривленнями на конкретну там сферу життєдіяльності суспільства, внаслідок цього досвіду вони формують упереджене ставлення не лише до конкретних діячів нашої держави, нашого суспільства, а й в цілому до держави як такої, як інституції, і до суспільства як системи, то це означає лише те, що це викликає у мене сум, тому що у такому випадку ми бачимо абсолютну відсутність намагання аналітично осмислити ту дійсність, в якій проживає конкретна особистість. І я вже не кажу про приклади того, як самі ж ЗМІ, самі ж журналісти давали абсолютно адекватні приводи для недовіри до їхніх ЗМІ та до їхніх особистостей. І як це було, наприклад, у кейсі Антоненко, Дугарь та Кузьменко, коли «Українська правда», коли цих людей Аваков фактично запроторив за грати, «Українська правда» відверто підтримувала позицію на той час Міністерства внутрішніх справ та їхніх очільників, фактично не притримуючись журналістських стандартів. І це чомусь забувається тим же самим паном Данилом Мокриком, який у той час критикував активно цю діяльність Міністерства внутрішніх справ і критикував абсолютно логічно, тому що це був абсолютний безпреділ, як то каже. І головна ж фішка в тому, що і редактура не змінилася в «Українській правді». Змінився лише за той час номінальний власник. І все, от ми вже спілкуємося. Ми вже обговорюємо, як ми ось не можемо довіряти владі. Вона нас обманює, бреше, дає прогнози оптимістичні, як вона може. Треба казати правду, правду. Тому що правда, вона лікує, тому що правда, ось вона допоможе. І взагалі не закидуйте шапками росіян, вони страшні і небезпечні. І про це кажуть військові. А інші військові кажуть, що вони не небезпечні. А їх там не слухайте. Це вони безнадіжні оптимісти, коротше. І взагалі, ну, давайте без цього. Ну, що ви тут починаєте? Мені мої джерела військові кажуть, що треба боятися росіян. От. Не треба ось панькатися з тими людьми, що закривають нам очі оптимістичною пеленою. Висновки. На жаль, у нашому українському суспільстві ще не звикли до того, що ми повинні критикувати не тільки державних чиновників, місцевих чиновників, чи якихось інших там політичних осіб, чи там різноманітних публічних осіб і так далі, а ми повинні критикувати і навіть журналістів. І журналісти теж не повинні відчувати себе закритою кастою обраних, які
мають місію і несуть цю місію на своїх плечах. Хоча кожне ЗМІ має своїх редакторів, кожне ЗМІ комусь чи одному, чи багатьом належить, і має свої цілі, і має з чогось жити. І ось те, що цього дискурсу ще не існує у такому широкому сенсі в нашому суспільстві, я його вам і приношу. Це не означає, що ми повинні закривати очі на різноманітні негаразди у нашій державі. Це не означає, що ми не повинні обговорювати проблеми. І це не означає, що ми повинні накричати, надавати тумаків усім журналістам і сказати, які ви всі покидьки. Ні, це означає лише те, що наша з вами задача, як громадян цієї країни, формувати у себе, перше, політичну культуру, формувати у себе, друге, знання про те, як функціонує політика, суспільство та різноманітні інституції усередині цих суспільних формувань, систем. І третє, ми повинні абсолютно адекватно ставитися до того, що будь-які люди помиляються, а і знати про те, як функціонують різноманітні викривлення, що стосуються наших упереджень та стереотипів. І ось це я хотів донести до вас, моя шановна, улюблена аудиторія. Якщо ви зі мною не згодні чи згодні, пишіть про це у коментарі, тому що це дуже важливо, оскільки YouTube любить коментарі, він їх дуже серйозно полюбляє, і саме з допомогою ваших коментарів та, що дуже важливо, лайків, це відео буде підніматися в актуальності і рекомендуватися іншим людям, а це допомагатиме моєму каналу розвиватися. І за це я вам щиро буду дякувати. А також нагадую нам усім, що ми всі зобов'язані всім цим трьопом і можливістю розмовляти про різноманітні проблеми лише силам оборони України. І ми зобов'язані підтримувати їх і морально, і фінансово. А також не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимось.